Приміщення на 4 кімнати, розташоване на перетині вулиць Сіної та Лягіна. Тут вже почали роботу над створенням реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю та їх батьків. Ця кімната предусмотрена для сенсорної кімнати для ментальних дітей. Сенсорне обладнання буде працювати для діток по програмі, яку ми заявили з психологами, з реабілітологами. Це обладнання ми закупали в Харкові. Поэтому как бы, по Украине его есть очень мало, и, конечно, хотелось, чтобы оно уже использовалось, так как уже, в принципе, оно большая часть закуплено, и хотелось, чтобы оно уже приносило пользу детям. Ламинат сюда уже закуплен, тут будет хореография для детей и для мам. Олена Томакова – мати 23-річного Андрія. У нього інвалідність першої групи. Хлопець відвідує групу денного перебування у центрі 18+, для людей з інвалідністю. Благодійний фонд «Доброта і довіра» опікується родиною майже 3 роки. Жінка говорить, відкриття такого центру дуже доречне для батьків. Там вони зможуть спілкуватись та ділитися досвідом. Для мене, як для мами дитини, якої вже далеко за 18, це як ковток свіжого повітря, тому що в нашій країні, на жаль, діти тільки до 18 років можуть посещати центри реабілітації, а коли йому виповнюється 18, його світ – це його оселя, його родина. Тетяна Мезінова була учасницею одного із проєктів благодійного фонду «Доброта та довіра» для мам дітей з інвалідністю. Тепер жінка разом із Валентиною Ткаченко займається створенням реабілітаційного центру. Говорить, місце, де батьки та діти зможуть займатися чимось окремо для себе, необхідне в Миколаєві. В центрі працюватиме сенсорна кімната, заняття в якій потрібні Дарині, доньці Тетяни. Вона допомагає розслаблятися дитині. Вони постійно знаходяться в якомусь своєму такому світі, вони начебто трошечки якби не з нами. А в такій кімнаті дитина відпочиває як і морально, так і фізично. І вона створена за допомогою спеціалістів. У Миколаєві працює центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-Сіміцвєтік». Його філія діє у Корабельному районі. Напрям роботи трохи інший, говорить директор закладу. Є у нас сенсорна кімната, все необхідне для комплексної реабілітації дітей у нас є. Із батьками робота проводиться, в безпосередній близькості працюють наші вихователі для того, щоб дізнатися всі потреби і забаганки наших дітей. Плюс ми працюємо із батьками в плані допомоги логопедичної дітям, консультуємо стосовно психологічного розвитку і так далі. У Миколаєві працює і Державний центр комплексної реабілітації «Мрія», говорить директор департаменту праці і соціального захисту населення Сергій Василенко. Втім, говорить чоловік, виконавчі органи влади розуміють, що таких центрів мало. Ми відкрили додаткові групи денного перебування. Взагалі, таку групу ми відкрили в прошлому році вперше. Це дає змогу батькам працювати, а діти, щоб знаходились у нас на протязі повного робочого дня. По всім нормативам, якщо брати не групу денного перебування, у нас ці діти перебувають, як правило, або до обіду, або в цьому році ми теж ввели вперше групи, які працюють після обіду. У нас теж такого раніше не було. Це дає теж змогу розширити і потенціал, і кількість цих дітей, які можуть відвідувати наш центр. Хоча це теж мало. Керівниця обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко говорить, волонтерський центр буде єдиним у Миколаєві, де зможуть одночасно займатися діти з інвалідністю та їх батьки. Для реалізації проєкту місто виділило комунальне приміщення площею 85 квадратних метрів на правах оренди. Втім, для того, щоб до кінця року встановити все обладнання, придбане за гроші виграних грантів, у приміщенні необхідно зробити ремонт. Вже замінили вікна та обладнання для подачі опалення. Було вирізано кабелі під щиток, ми не можемо підключитись. Обленерго вимагає у нас нові плани і нову розводку світла. Це все гроші і час. Заново провести – це 30 тисяч. Отримати дозволи – це не менше, ніж півроку. Сантехніка – це вода і каналізація. Була зрізана труба разом із лічильником. На сесії міської ради, яка відбулась 21 жовтня, керівниця благодійного фонду звернулася до депутатів із проханням допомогти. Втім, ніхто не відгукнувся. Обратилась к депутатам и просила не собрать. Звернулась до депутатів та просила не збирати грошей. Я знаю, у багатьох є будівельні фірми, магазини, сантехніка, плитка, що завгодно. Для них це копійки. Прийти в якусь кімнату, щось передати.
Порушила питання, що була домовленість із мером. Він обіцяв допомогти із будівельними роботами. Ми втратили 4,5 теплі місяці літа та осені, ні до чого не дійшли. І вже коли я підняла питання на сесії, всі чули, що мер сказав, пишіть пост на Фейсбуці, я зроблю перепост. Вже закупили частину будівельних матеріалів, електроприладів, меблів. На обладнання для опалення гроші збирали і батьки, чиї діти займатимуться у центрі. Та надалі, говорить Валентина Ткаченко, якщо не знайдуть людей, охочих допомогти, готові брати кредити, аби закінчити ремонт. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.